Новий спортивний майданчик на території школи відкрили у селі Округла, що на Тячівщині. Усі від малого до великого мріяли про нове футбольне поле вже давно. Такий майданчик, про який ми могли тільки мріяти. І я вам хочу запевнити, що багато дітей мріють про такий майданчик, а у нас таке велике свято. Дітей необхідно заохочувати до заняття фізичною культурою, відвідувати спортивні секції. На спортивному майданчику школярі зможуть не лише тренуватися, але й з користю проводити вільний час. Подивилися на цей дах, що він вже бажав би бути, поміняти його на черепицю. Ну і ззаді там таке було дійсно захолустя. Що, кажемо, тут би був добрий спортивний майданчик. Так що 50% зроблено, ще 50% лишилося до кінця року. Наступні кроки – реконструкція даху на школі та будівництво дороги у селі. В селі є багато молоді, в школі навчається біля 200 дітей, і для заняття спортом нема приспособлених місць. Ні спортзала, на великий жаль, не було спортивної площадки. І тому було прийнято рішення будівництво на території школи цього спортивного майданчика. Будівництво проводилося за рахунок як коштів спеціальної програми будівництва майданчиків, так і за кошти місцеві в можливостях співфінансування. Школярі кажуть, раніше в селі не було місця, де можна було пограти у футбол з товаришами. Дуже люблю грати в футбол, дуже радий, що построїли майданчик. Ну, будемо збиратися, грати будемо. Право першим вдарити м'яч отримав голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Після урочистого відкриття розпочалися перші футбольні змагання серед школярів.